Військова форма для делікатного носіння. У Каневі військовослужбовці б'ють на сполох через неякісну амуніцію, яку закупили коштом міст-побратимів. Про це повідомляє сайт Віка. Закупівлею спецодягу займалася комісія з понад 20 людей, серед яких місцеві депутати, чиновники та активісти. Про якість форми можна було говорити після першого ж прання. Навіть при низькій температурі штани та кітель зменшились на кілька розмірів. Попередня партія амуніції була вищої якості, кажуть військові. Ця, хоч і дорожча, проте бракована. Перші 38 костюмів були отшиті. Ми їх отримали, роздали хлопцям. І буквально через днів 5 перша форма до нас надійшла, яку людина постирала в холодній воді при 30 градусах, і вона зменшилась з 54-го розміру до 48-46. Чиновники пояснюють, про ситуацію з формою знають, планують висунути претензію виробнику. Ми вирішили на комісії скласти претензію ПП «Посів», постачальнику даної форми. Для цього треба повернення 38 комплектів, які є в наявності в добровольчому формуванні. Представники добровольчого формування, яким видали неякісну форму, вирішили зберігати її у себе як доказ та вже звернулися до правоохоронних органів.